Якщо Росія діятиме агресивно, дістане відповідь. Голова Держдепу США напередодні візиту до України. Трагедія у Мехіко. Естакада метрополітену разом із потягом упала на автомагістраль. Ями на шляху до заповідника. Як херсонські активісти борються за збереження унікальної екосистеми. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Майже 2500 нових інфікувань ковідом за минулу добу в Україні. 166 людей померли. Ушпитали напередодні понад 1000 хворих. Одужало майже 8000. Найвищі показники поширення коронавірусної інфекції на Донеччині, Дніпропетровщині, Харківщині та у Черкаській області. Від початку вакцинальної кампанії щепили проти ковіду 756 тисяч українців. 290 людей отримали дві дози вакцини. 9 ворожих обстрілів за минулу добу зафіксовано на сході України. По оборонцях Пісків і Луганського противник бив зі стрілецької зброї, а захисників Кримського накривав вогнем з автоматичних станкових гранатометів. Втрат серед наших військовослужбовців немає. Про всі порушення українська сторона повідомила представники ОБСЄ. Репортаж з передової від Ігоря Ловенка. Був студентом, навчався в Острозькій академії, а згодом і підписав контракт в Збройних силах. А на кого? Громадське здоров'я. Це що? Це вихід. Великоднє перемир'я? Ні, такого тут нема, кажуть наші бійці. Передова неподалік окупованої Горлівки. Солдати з нетерпінням чекали на великодні свята. Сподівалися, буде тихо, але ні. Війна триває. Бойовики ведуть прицільний вогонь. Днем болі-мені, ночі кошмарять вони. От. Отак. З якої зброї в основному? Та й стрілецькі, і міномети, і все в перемішку, якби. Свято, не свято, коротше, байдуже. Та да, їм, мабуть, під настроєння як. Не спить ворог ані вдень, ані вночі, кажуть бійці. Щойно стемніє, в зеленці нишпорять ворожі розвідники, в небі літають безпілотники. Ідуть провокації, зрозуміло, тобто іде вогонь, тобто нема тишини повної, неосяжної. От. Найбільше це вночі літають, ну, пташки от в небі, от такі ворожі пташки, от які кидають подаруночки. Ці подаруночки не дуже приємно прилітають. От, тобто це стараємося хлопців не, ну, не висовувати, щоб не прилетіло. А що кидають? Воги. Воги, да, 17-25. Та попри напружену ситуацію, настрій у солдатів святковий. Я хотів би привітати всіх з цим великим святом, з Великоднем, побажати всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. Нехай Господь дарує, по-перше, мир нашій державі, єдність нашому народу, нашій святій церкві. Нехай збереже всіх вас від всякого зла, дарує міцне здоров'я на многі і благі літа. Військові впевнені, війна закінчиться перемогою України, а до того вони готові боронити її до останнього. Із Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов, телеканал «Інтер». Завтра до України з офіційним візитом прибуде глава Держдепартаменту США Ентоні Блінкен. Його супроводжуватиме заступниця держсекретаря у політичних справах Вікторія Нуланд. Поїздка відбудеться на тлі напруженості між Києвом та Москвою. За даними CNN, ці відвідини можуть зняти занепокоєння України щодо потенційної зустрічі президента США Джо Байдена та Володимира Путіна. Напередодні під час візиту до Британії Блінкен знову наголосив, що Штати не подарують РФ подальших агресивних дій щодо України. Ми дуже уважно відстежуємо дії Росії і те, який курс вона вирішить обрати. Президент Байден вже неодноразово заявляв, що у випадку, якщо Росія вибере діяти безрозсудно чи агресивно, ми дамо відповідь. Втім, ми не хочемо ескалації. Ми би хотіли мати більш стабільні та прогнозовані відносини з Москвою. Україна, Польща, Естонія, Латвія та Литва заявили про продовження діалогу та співпраці, особливо в умовах сучасних загроз для нашої безпеки. Про це йдеться у спільній декларації, яку напередодні підписали президенти п'яти держав. До Варшави лідери країн Балтії та України прибули на святкування 230-ї річниці ухвалення Конституції Речі Посполітої. Володимир Зеленський за підсумками зустрічі з Анджеєм Дудою заявив, що Польща та її балтійські сусіди готові всебічно підтримувати європейські та євроатлантичні прагнення України. Вважаю, що Європейський Союз, він
він повинен бути дуже потужним і дуже сильним. Я вважаю, що він повинен запрошувати країни, які хочуть бути в Європейському Союзі. І я вдячний вам за те, що ви підтримуєте Україну. Та й перспективі у червні відбудеться саміт Північно-Атлантичного альянсу у Брюсселі. На ньому обговорюватиметься питання безпеки в Україні, а у зв'язку з цим і безпеки всієї Центральної Європи. Ще на порядку денному буде питання дорожньої карти, шляху, яким Україна повинна рухатися до членства в НАТО. Масштабна пожежа спалахнула в центрі Одеси, загорілася будівля, в якій містилися ресторан і готель, зайнялася тераса, полум'я швидко охопило горішні поверхи і перекинулося на сусідні будинки. На місце прибуло 5 пожежних машин, у 2 працівників ресторану рятувальники виявили незначне отруєння димом, їх евакуювали. За даними ДСНС, вогонь охопив майже 100 квадратних метрів. Причини пожежі з'ясовують. У Києві невідомою речовиною отруїлася ціла родина, а тоді фельдшерка, яка приїхала на виклик. Рятувальники терміново евакуювали з будинку всіх мешканців. Що могло спричинити нездужання та які версії висувають, дізнавалася Ірина Розова. Непритомніли одне за одним. Усе сталося в цьому будинку надвечір. Подружжя викликало швидку своїй малечі. Та поки приїхали медики, зле стало й батькам. Син говорить, що мама к Свете приехала скоро. Ну, я думаю, может, что-то плохо с ребенком. Муж Светы был такой неменяемый, она уже лежала без сознания. Надати допомогу родині медики не встигли. Щойно перетнули поріг квартири, як допомога знадобилася і їм самим. Врач потеряла сознание вместе с ребенком, и другая скоро забрала. Разом зі швидкою прибули і рятувальники. Останні терміново евакуювали з 5 поверхівки всіх мешканців. У службі порятунку одразу запідозрили. Виною поганого самопочуття людей є чадний газ. У квартирі потерпілих його норма була завищена у 13 разів. Приїхала газова служба, відключили газ, відкрили вікна, провітрили квартиру, вивели мешканців будинку. Після повторних замірів всіх повернули до свого помешкання. Звідки така концентрація СО2, правоохоронці і газовики розбираються. Водночас рятувальники не виключають. Міг статися витік із вентиляційної шахти. У будинку в кожній квартирі газова колонка. І потрапити чадний газ міг і від сусідів. За попередньою інформацією, там в квартирі для підігріву води стояла газова колонка, і з вентиляційної шахти продукти горіння почали потрапляти в квартиру. Тому це нехай встановлює слідство, що там трапилось. Що загрозу сім'я не відчула, зрозуміло, кажуть медики. СО2 смертельно підступний, він важче повітря і не має запаху. Перші симптоми – слабкість, млявість, втома – на них зазвичай не звертають уваги. Чадний газ, який є, ми знаємо, безбарний, і він дуже швидко зв'язується з гемоглобіном, який переносить кисню. Отже, будуть спостерігатися усі ознаки кисневої недостатності. Пришвидшення серцебиття, пришвидшена частота дихання. Можуть також наростати порушення свідомості, в декого можуть бути галюцинації, в декого може це перетворитись до втрати свідомості. Іноді можуть виникати судоми. Нині будинок від газопостачання відключили. Постраждалі і родина, і бригада швидкої досі під наглядом лікарів. Ірина Розова, Павло Лисенко, Сергій М'ясоєдов, телеканал «Інтер». На трасі Луцьк-Львів обвалився міст через річку Західний Буг. Це сталося поблизу села Гайок на Львівщині. Потерпілих немає, однак траса національного значення перекрита. Для водіїв склали схеми об'їзду. У соцмережах ще раніше люди скаржилися на аварійний стан переправи, що спричинило її руйнування. З'ясовуватиме спеціальна комісія. В Укравтодорі заявили, міст полагодять найближчим часом. Мовляв, споруда внесена до списку національної програми відновлення. Реконструювати її мали вже цього року. Щонайменше 23 людини загинули, 65 травмувалися внаслідок обвалу мосту у Мехіко. Зруйнувався естакада метро, саме коли там їхав потяг і все разом упало на автомобілі знизу. Серед загиблих діти, щонайменше 7 людей у критичному стані. За даними ЗМІ, естакада не витримала після того, як в одну з її опор влетіла автівка. У потягу на момент аварії було з півсотні пасажирів. Поліція оточила район. На місці працюють рятувальники.
Росія готується до можливого від'єднання від SWIFT. Йдеться про глобальну міжбанківську систему передачі інформації про платежі. Відокремлення від неї загрожуватиме РФ колапсом економіки. В російському МЗС заявили, що наразі проводять перемови щодо приєднання до банківських мереж Китаю або Ірану. Минулого тижня Європарламент ухвалив резолюцію, який закликав Євросоюзу, разі прямого вторгнення Росії в Україну, зупинити імпорт російської нафти і газу до ЄС. Від'єднати РФ від SWIFT, а також запровадити санкції проти олігархів з оточення Путіна. Німецькі екологи заблокували будівництво «Північного потоку-2». Німецький союз охорони природи подав до суду. У позові зазначили, що спорудження газогону руйнує морське середовище Балтійського моря. Його маршрут проходить 5 морськими заповідниками. Це вже друга екологічна організація в Німеччині, яка позивається через російський газогін. Доки триватиме судовий розгляд, будівництво на незавершеній ділянці зупинили. В Ізраїлі розслідують масову тисняву на горі Мерон, у якій загинуло близько півсотні людей. Представники влади заявили про небезпеку, попереджали понад 10 років тому. Зараз намагаються встановити винуватців. Усі подробиці далі. Це кадри масової тисняви в Ізраїлі під час церемонії з нагоди єврейського свята Лаг-Ба-Омер. Відзначили його 30 квітня, і це вперше від початку пандемії. У підсумку 45 загиблих, понад 150 травмованих, серед них діти. Паніку та тисняву спровокував обвал трибун під час фестивалю, який традиційно влаштували на горі Мерон. Влада вже відреагувала на цей інцидент. Ми проведемо спеціальну перевірку. Вона передбачає розслідування обставин, які призвели до цієї трагедії. Держконтролер Матаньягу Енгельман додав, у 2008 та 2011 роках відомство вже публікувало звіти, у яких йшлося про те, що масове паломництво на горі Мерон небезпечне. А територія навколо могили єврейського мудреця рабі Шимона Бар-Йохая не пристосована до зібрання десятків або сотень тисяч людей. Окрім того, в одному зі звітів було вказано, незаконні прибудови можуть становити загрозу для відвідувачів. Перевірка стосуватиметься трьох моментів. Перше – проаналізувати дії всіх причетних, хто працював, хто ухвалював рішення. Друге – встановити, чи були усунені недоліки, раніше опубліковані у звіті. Третє – розробити варіанти, як краще надалі організовувати релігійні події в країні, щоб запобігти таким трагедіям. Чи знайдуть винних у цій справі, наразі спрогнозувати складно. Водночас, саме цей інцидент в Ізраїлі вже назвали однією з наймасштабніших трагедій в історії країни, не пов'язаних з бойовими діями. І хоча цьогоріч у святкуванні дозволили взяти участь 10 тисячам вірян, низка ізраїльських ЗМІ повідомили, насправді ж на горі Мерон зібралися майже 100 тисяч людей. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». В Індії, де щодня рекордна кількість смертей від ковіду, у лікарнях катастрофічно бракує ліжок і кисню. Під шпиталі переобладнують навіть вагони потягів. І вплинути на ситуацію не в змозі ані вакцинація, ані допомога з усього світу. В аеропорту Нью-Делі один за одним розвантажують літаки з різних країн світу. На борту цінний вантаж, апарати штучної вентиляції легень, кисневі концентратори і медикаменти. Допомогу Індії вже надіслали Німеччина, Франція, Сполучені Штати, Бельгія, Сінгапур, Узбекистан та ще понад 40 держав. Це найбільший пакет допомоги, який Франція надала іншій країні за весь час пандемії коронавірусу. Тут обладнання, що допоможе забезпечити автономне функціонування індійських лікарень. Кожен із таких концентраторів зможе забезпечувати киснем 250 ліжок протягом 12 років. Ситуація в Індії залишається критичною. Щодоби в країні реєструють майже 400 тисяч нових випадків зараження. І щодоби хвороба забирає життя більше, ніж 3 тисяч людей. Лікарні переповнені, кисню не вистачає. Кисню немає. Я попросив мати лягти на живіт. Можливо, так їй стане трохи легше. У неї сатурація 70. Тільки в цій лікарні Нью-Делі через нестачу кисню напередодні померли 8 людей. Нову партію до клініки доправили запізно.
Ми благали привезти кисень, знайти його, де тільки можна. Ми використали все і десь 40-45 хвилин були без кисню. На жаль, ми не змогли врятувати життя 8 людей. А в лікарні міста Чамрайнагар кисню не було 2 години. За цей час померли 24 пацієнти. Нам зателефонували вночі і сказали, що наш родич не отримує кисню. Він 2 місяці тому одружився. Хто тепер піклуватиметься про його родину? Під тимчасові лікарні облаштовують потяги. В одному вагоні планують розміщувати 16 пацієнтів. Ми переобладнали під ізолятори 11 вагонів. Окремий вагон буде для медперсоналу. В кожному по 2 балони кисню й охолоджувач повітря. Паралельно в країні триває масова вакцинація населення. Імунізують 2 препаратами – Covaxin та Covishield. І попри те, що Індія є одним із найбільших виробників вакцин у світі, наявних доз все одно не вистачає. Тетяна Лугунова, телеканал «Інтер». Через пандемію у Німеччині знову скасували Октоберфест. Провести фестиваль із дотриманням карантинних обмежень, зокрема в захисних масках і зі збереженням соціальної дистанції, нереально, заявили місцеві чиновники. Октоберфест – одне з найбільших народних гулянь у світі, що триває 2 тижні у Мюнхені. Захід щороку відвідують понад 6 мільйонів людей. Торік його теж скасували. Звичайно, я вкрай розчарований, навіть попри те, що, можливо, цього я й очікував. Іноді здається, що фестиваль просто помирає. Особисто я всі свої надії покладаю на 2022 рік. Сподіваюся, до цього часу ми вже зможемо знову повноцінно функціонувати. Учні однієї з буковинських гімназій не можуть відвідувати уроки фізкультури. В закладі немає спортзалу. До слова, саме там, у селі Кліщківці, навчався перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк. Докладніше наші кореспонденти. Найбільша мрія учнів та вчителів гімназії у Кліщківцях – мати спортзал. Коли навчальний заклад будували у 1952 році, його чомусь узагалі не передбачили. Нині погода дозволяє займатися на вулиці, на старому майданчику. Проте, коли дощ чи сніг, діти змушені сувати парти і виконувати фізичні вправи посеред стільців та столів. Нам потрібен спортзал, бо зимою не плохо ходити на двір, а в класі мало місця. Треба побігати десь. На спортзал у Кліщківцях чекають вже кілька поколінь учнів. Віталій закінчив гімназію 20 років тому, а нині тут навчається його донька. Як і мені тоді хотілося, так і моїй дитині, і доньки теж зазвичай. І зараз вона би хотіла займатися у спортзалі. Ми готові допомагати фізично, матеріально і коштами, щоб він був. Чи не найважче вчителям фізкультури? Вони змушені підлаштовуватися не під навчальний план, а під примхи погоди. Викручуються із ситуації, як можуть. У дверях класів встановили турніки для підтягувань, а взимку більшу увагу приділяють шахам і шашкам. Деколи це нагадує, знаєте, післявоєнний або довоєнний час, коли діти гралися або у футбол, або, скажімо так, ганяли м'яч по полю, але то було зовсім інший час. Ми живемо у 21 столітті, діти мають бути в комфорті, діти, батьки приводять дітей до школи, так, і хочуть, щоб школа якби давала то навчання і той комфорт, який має бути. Директор гімназії каже, вирішувати проблему взялися лише 5 років тому. Ціна питання – 13 мільйонів гривень. Поки вдалося тільки виготовити проєктно-кошторисну документацію. Освітяни неодноразово просили чиновників виділити гроші. Писали до облдержадміністрації, Кабінету міністрів і навіть президента. Відповіді в листах які? Співпрацювати з місцевою владою, шукати кошти співфінансування місцевого бюджету, можливо податися на програму «Спроможна школа», ну, велике будівництво, тобто в такому плані. Місцеві чиновники пообіцяли допомогти, щоправда всю суму бюджет громади потягнути не може. Ми як з місцевого бюджету долучаємося таким принципом, що ми готові в будь-якому разі 10% співфінансувати даний об'єкт, щоб діти мали де гарно прекрасно займатися в даному спортзалі. Та далі обіцянок справа поки не зрушила. Марія Кагал, Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область. На Прикарпатті активісти намагаються врятувати 3 бурих ведмедів. Тварин випадково знайшли 2 роки тому у селі Стопчаців на території місцевого підприємства. Їх утримували в жахливих умовах. Утім, забрати клишоногих досі таки не вдалося. Чому? Дізнавалася Жанна Дучак. 4 гектари теплиці з коноплями, а поруч маленька клітка, в якій 3 бурих ведмедів – Василь, Василина і Тайсон. Це відео активістка Наталія зняла на телефон майже 2 роки тому.
У мене був шок, тому що тварини були голодні, тварини були виснажені, тварини були у маленькій, зовсім маленькій кліточці. І тоді Наталя пообіцяла собі звільнити тварин. Утім, не уявляла, що зробити це буде так складно. Звернулася і в поліцію, і в екологічну інспекцію. У них зразу була мотивація така, що вони не можуть нічого вчинити, оскільки це є приватна територія. Тоді виникає питання взагалі функціонування Державної екологічної інспекції як органа. Уже минуло майже 2 роки, та звірі і досі в клітці. Віддавати ведмедів власники не хочуть, хоча й не мають на них жодних документів. Згідно із законом, на одного бурого ведмедя в неволі має припадати мінімум 200 квадратних метрів, а тут на 3 у кілька разів менше. В них розвиває так звана стереотипія, це хвороба психологічна. Тварина може ходити по кругу, мотати головою. І що цікаво, що не завжди вдається вже навіть у реабілітаційних центрах вилікувати цю тварину. Ми намагалися поговорити з власниками підприємства, де утримують тварин. Та ті навіть телефоном спілкуватися не захотіли. Добрий день, звати мене Жанна, я з телеканалу «Інтер». Я там не працюю. Побачити клошиноїх нам також не вдалося. Клітка з тваринами за ось цим парканом. На воротах замок. Всередину нас не пустили. В екологічній інспекції запевняють, зробили все можливе. Ще у 2019 році були на перевірці, написали висновок про неналежні умови та жорстоке поводження і звернулися до суду. Власників підприємства оштрафували, але у вилученні тварин відмовили. Чому не подали апеляцію, інспектори пояснити не змогли. По-перше, це червонокнижні тварини. По-друге, це не коти, щоб дати якусь якісь кошечок і поїхати повезти їх десь там в зоопарк. Це ціла процедура. У нас не пускали на територію. Не пускався на територію, яким чином ми можемо і проникнути туди, щоб далі там створити, зробити перевірку. Не впускали на територію тривалий час і представників поліції. Зайти та провести обшуки ті змогли лише нещодавно, після ухвали суду. На даний момент представники Косівського відділу поліції також подали клопотання до суду, вже з вимогою дійсно зробити обшук, але для того, щоб вже вилучити тих ведмедів з території. Активісти і зоозахисники сподіваються, що нарешті ця справа увінчається успіхом. І стопчатівські клишоногі в'язні нарешті вийдуть із клітки і поїдуть у реабілітаційний центр. Жанна Дучак, Зноя Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. На Херсонщині розквітли поля ірисів. Сталося це значно пізніше, ніж зазвичай через тривалі холоди. Помилуватися красою на Станіславські гори поблизу Дніпровсько-Бузького лиману приїздять тисячі туристів. Наша Марина Михайловська теж там побувала. Різнобарвним килимом квіти вкрили скелі над лиманом. Загалом можна нарахувати до 60 відтінків. Це карликові іриси. Жовті іриси. Тут є з голубенькими, бачимо. Є сюди фіолетові іриси. Це заповідні території. Дикі іриси облюбували їх ще до того, як тут з'явилася людина. Я приїжджаю сюди інколи з дитиною. Тобто для неї це щось, це було таке захоплення. Вау, мамо, як воно тут? Ніхто ж не доглядає, воно саме виростає. Тобто, для мене це теж якась дивина. Бо часами вдома ти стараєшся, щоб та квітка виросла, а тут саме по собі. Зазвичай іриси з'являються ще в березні, але через примхи погоди цьогоріч із цвітінням забарилися. Та справжні шанувальники дикої краси й дочекалися. Сюди приїздять здалеку. Доступ до заповідних круч безкоштовний, але й неконтрольований. Якщо беремо п'ятниця, субота, неділя, от в день приїжджає більше 300 туристів. Ми після їх комунальним підприємством виходимо на суботники. Трошки буває, залишають деякий мусор, то ми теж чистимо територію. Олег мешкає неподалік квіткових полів. Рідні краї любить та намагається якомога більше їх популяризувати. Та от світлини з усіяними півниками схилами не викладає в соцмережі. Каже, туристи, побачивши такі фото, масово приїздять і винищують квіти. Не можна рвати їх. Нема толку, бо вони дуже в'януть дуже швидко. Не можна копати. Дуже часто можна зустріти тут, коли люди приїжджають, прямо лопатами відкопують. Тому що це природозаповідна територія, тут взагалі не можна якусь діяльність вести. Не можна заїжджати автомобілями, масово не топтати. Аби захистити рослини, активісти навіть перекопали проїзди до скель. Це дорога до схилів. Фактично, там, де якраз зараз квітнуть і квітнули півники, і такі от ями не дозволяють заїхати на автомобілях туди. Ці ями заривали вже 3 рази.
Площі, де квітнуть дикі іриси, щороку зменшуються, зокрема, через сільськогосподарську діяльність. На скелях сусіднього села вони вже зовсім зникли. Тож активісти закликають гостей бути обережними, дбайливо ставитися до унікального поля і пропонують безпечні пішохідні маршрути. Марина Михайловська, Олексій Уминський, телеканал «Інтер», Херсонська область. Десантування з реактивними ранцями відпрацюють морські піхотинці у Британії. Костюм, як у залізної людини, розробила компанія Gravity Industries. 4 реактивні двигуни кріпляться на руки морпіха, а ще один на спину. Під час вишколу пілот стартує з катера та сідає на корабель прибережної охорони. Зазвичай військових доправляють на судно гелікоптерами. Реактивний ранець дає змогу зробити це швидше, сісти у будь-якій частині корабля, а також самостійно рушити далі. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.